Дональд Трамп передав голові МЗС Росії Сергію Лаврову секретні дані ізраїльської розвідки. Про це повідомив телеканал ABC з посиланням на американських чиновників. За їхніми даними, Трамп розповів Лаврову про наміри бойовиків ІДІЛ підірвати пасажирський літак за допомогою вибухівки, захованої у корпусі ноутбука. Цим відпоставив під загрозу безпеку ізраїльського розвідника в рядах терористів. Сам Трамп вважає, що вчинив правильно, передавши інформацію росіянам. Втім, в Ізраїлі кажуть, тепер двічі подумають, перш ніж повідомляти розвіддані Сполученим Штатам.